Всім родним і робиться здимки, і ми вельми раді бачити усіх їх живими і здоровими, як тільки можна бути здоровими у тюрмі. І зараз, звісно, відповідно, що не так було заплановано, і так само не так було заплановано і нашими американськими партнерами. Ми бачимо, що Лукашенко в останній момент все переіграв, щоб дати розуміння, що він все контролює. Зараз усі розуміють, що треба логістику переробляти. Ми на зв'язку з польським боком, з українцями, з американцями, звісно, які все це координують, але це такі додаткові тяжкості. Через 20-го коли буде повний спис? Зараз чекаємо повний спис, некоторих вже бачили імена, але ж почекайте кришечку, бо ви повинні розуміти, що для всіх це трохи хаотично відбулося, і раз несколько хвилин уже приедет сюда и Крис Смит и Жон Пол, и тогда у нас будет больше разумения, кто у список.